Навчайся успішно. Кожна людина має здібності. Хтось віртуозно грає на музичних інструментах, інший швидко запам'ятовує багато інформації, третій легко розв'язує математичні задачі, четвертий прекрасно декламує вірші, п'ятий перемагає у спортивних змаганнях. Щоб досягти успіху, потрібно докладати певних зусиль, правильно організовувати навчання, розвивати природні здібності. Завдяки регулярним та цілеспрямованим тренуванням, інтелектуальними іграми та вправами людина вдосконалює пам'ять та увагу. Віртуозно від італійського слова, що означає майстерний досконалий, дуже майстерно творчо пам'ять здатність зберігати і відтворювати інформацію. Увага, зосередження, спрямованість органів чуття, думки, свідомості на кого-небудь або на що небудь. Інтелект від латинського слова, що означає розуміння, розум, здатність людини мислити. Це допоможе в житті. Читай якомога більше, і не тільки те, що задають на уроках. Прочитане допоможе набути життєвого досвіду, дізнатися більше про світ. Книжки про видатних людей підкажуть, який життєвий шлях обрати в майбутньому. Розвивай пам'ять і спостережливість, виконуючи вправи, які є і в цьому підручнику. Відомо, що людина використовує мізерну частину можливостей свого мозку, ніхто не зможе знати наперед, яка інформація виявиться для тебе зайвою, а яка корисною. Щоб запам'ятати інформацію, намагайся добирати до неї асоціації зі свого життя. Навчися переключатися з одного завдання на інше, з легкого, на складніше і навпаки. Стався до будь-яких труднощів, як до тимчасового явища, і не картай себе за кожну невдачу. Навчися говорити ні, і собі, і іншим. Тільки тоді ти виконаєш свої плани на день-тиждень. Після виконання всього запланованого ти зможеш і поговорити з приятелями, і опанувати нову комп'ютерну ігру, і погортати новий журнал, і почитати книжку. Спробуй виконувати ці рекомендації хоча б місяць. Буде непросто, але тоді вони стануть звичними. Якщо ж додаси до них кілька своїх ідей, учитися стане не тільки простіше, але і цікавіше. Новий матеріал цікаво слухати, але вивчити його буває важко. Пам'ять може зафіксувати що завгодно, але людині важко запам'ятати те, чого вона не розуміє. Інформацію можна сьогодні вивчити, завтра розказати на уроці, післязавтра забути. Запам'ятати надовго можна тільки те, що добре розумієш. Це допоможе в житті. Те, що ти почуєш. Ти з часом забудеш, те, що ти почуєш і побачиш, запам'ятаєш. Те, що почуєш, побачиш і про що запитаєш, сприятиме набуттю знань, умінь і навичок. Усе, чого ти навчиш інших, ти засвоїш, те, що ти знаєш і вмієш робити, змінить тебе. З'ясуй, для чого тобі потрібні ті чи інші знання. Якщо це з'ясуєш, від навчання одержуватимеш задоволення і швидше досягнеш успіху. Типи сприйняття інформації. Світ навколо нас величезний, з звуків, кольорів, запахів, відчуттів та вражень, об'єктів живих і неживих. Для сприйняття цього різноманіття в людини є органи чуття. За допомогою органів чуття, людина отримує інформацію про світ навколо. Це відбувається по різному. За допомогою зору, візуально людина бачить колір, образи на слух аудіально чує різноманітні звуки. За допомогою дотиків, тактильно торкаючись, розрізняє холодне гаряче. Деякі люди найчастіше пізнають світ, розглядаючи його. Інші найбільше інформації про навколишнє середовище отримують на слух. Третім необхідно відчувати, торкатися. Зазвичай людина користується всіма органами чуття, але один або два для неї основні більш важливі. Активне слухання учню доводиться багато слухати на уроках. Отже, незалежно від визначеного тобою особистого типу сприйняття, учись активно слухати. Уміння слухати не менш важливе, ніж уміння говорити. Навички активного слухання допоможуть тобі не тільки успішно навчатися, але і ефективно спілкуватися. Ти навчишся уважно слухати співрозмовника. А той, хто вміє слухати, завжди краще розуміє іншого, буде активним учасником розмови. Щоб зрозуміти та запам'ятати новий навчальний матеріал на уроці, потрібно бути уважним та вміти активно слухати. Перед початком занять подбай про те, щоб під час уроку тебе ніщо не відволікало. Відключи мобільний телефон, прибери з парти зайві речі, перевір, чи все готово до уроку. Пам'ятай етапи активного слухання. Зосередження під час слухання нового матеріалу, розуміння нової інформації, запам'ятовування нових знань, оволодівши навичками активного слухання, ти успішно застосовуватимеш в житті набуті знання. Ти, мабуть, уже знаєш, що твої однолітки можуть навчатися дистанційно. Сучасні інтернет-технології дозволяють вчитися разом зі своїм класом за допомогою відеозв'язку, тобто онлайн, спілкуватись і обговорювати різні питання у чатах, переглядати фото творчих робіт чи слухати читання віршів у запису. Дистанційне навчання потребує самодисципліни, самоконтролю і відповідальності, адже ретельне опрацювання надісланих учителем матеріалів і вчасне виконання завдань залежить від тебе самого. Дистанційне навчання може також стати у пригоді, якщо ти чимось захоплюєшся і хочеш дізнатися більше про те, що тебе цікавить. Для навчання в школі, а також під час дистанційного навчання у пригоді стане не тільки інтернет, але і бібліотеки, домашня шкільна, районна чи міська. Як готуватися до контрольної роботи. Перше і найважливіше вчися систематично. Перед контрольною роботою, повтори теоретичний матеріал підручника, зверни особливу увагу на матеріал, який ти вважаєш складним для себе. Виконай тренувальні вправи, практичні роботи, розв'яжи приклади, роби записи для повторення основного матеріалу. Користуйся не лише підручником, добирай інформацію з інших джерел. Звернись по допомогу, якщо не можеш впоратися самостійно. Обмеж роботу за комп'ютером та час перегляду телепередач. Роби перерви для відпочинку. Не забувай робити фізкульт хвилинки щогодини. Це допоможе відновити працездатність. Налаштуй себе на позитивний результат. Найважливіший матеріал переглянь ввечері перед сном або вранці. Гарно відпочинь, достатньо виспись. Після контрольної роботи не хвилюйся про результат. Якщо впорався, ти заслуговуєш на винагороду. Якщо вийшло не так, як ти планував, не засмучуйся. Проаналізуй помилки та зроби висновки, Набутий досвід врахуєш наступного разу під час підготовки.